фашист, окупант. Росіян все більше ненавидять, навіть в країнах, які Кремль вважає союзними. Мережею шириться відео, як в громадському транспорті Казахстану відбулась словесна перепалка з росіянкою. Через що виник конфлікт, невідомо, але казашка швидко поставила приїжджу на місце. Ми великий народ. Русські хто такий? Вони взагалі не було. До 16 віка взагалі русські. Ми його зробили русскими. Так що ми створили. Столиця Москва наша. На записі чутно, що росіянка висловлює своє невдоволення. Натомість казашка додала, що росіяни тільки звикли красти. Все наше багатство хоробаще. Дура ти, читай. Своїх дітей уроків учи, дура. Сидиш, по-русски говориш. Додам, це далеко не перший подібний скандал у Казахстані. Раніше місцева жителька в прикордонному з Росією Павлограді обурилась, що таблички державної установи написані російською, а не казахською. На языке чужого государства. Язык государственный. Так это да, на меня вопрос. Язык этого государства, вот это государство. Никто не отменял. И вся гимнацизм, как мы тоже не дадим НЛН. Успокойтесь. Давайте. Езжайте в Российскую Федерацию. Там один только язык.